У Донецьку після двох днів відносної тиші знову запрацювала важка техніка. Звуки залпів сьогодні чути у всіх районах міста. За словами очевидців, вони доносяться із району зруйнованого аеропорту. У соцмережах донечани пишуть, що чули, як працюють установки «Град». А на Донбас-арені волонтери звели захисну стіну саме навколо тієї частини стадіону, де видають дитячі набори гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Навіщо, розповість Юлія Міншакірова. Біля фан-шопу, де видають дитячі набори, за кілька днів виросла піщана стіна. Ці мішки захищають приміщення, куди щодня приходять сотні батьків із малечею. Кожен день к нам в дитячий штаб приходять до тисячі мам з дітками. І для того, щоб створити для них безпечні умови, ми прийняли рішення встановити цю піщану стіну. Да, согласен, не зовсім естетично, але зато безпечно, надійно і практично. У Донецьку вже кілька днів поспіль тихо. На обстріли віддалених від центру кварталів місцеві майже не зважають. Максим та решта батьків, які приходять за наборами на Донбас-арену щомісяця, сподіваються, що захисна стіна – явище тимчасове. Зараз, слава Богу, пару днів спокійно. Будемо сподіватися, що так і буде продовжуватися. На Донбас-арену у ці відносно спокійні дні приходять родинами. Батьки скаржаться, за останній місяць ціни на дитяче харчування та засоби гігієни підскочили. Тож рятує мізерний сімейний бюджет дитячий комплект. Памперси і питання для дітей дуже дорого. Надовго хватає. Багатодітна сім'я. Ну, почти на місяць хватає. На цьому тижні родини чотирьох районів Макіївки, які мають малюків до двох років, почали отримувати дитячі набори у своєму ж місті. Раніше по допомогу для дітей вони їздили на Донбас-арену. Нині дитячі пакунки почали видавати у пунктах роздачі продуктових наборів у Макіївці. Діти, онуки, всі живемо в місті. Роботи нету. Дуже дякую велике. Допомога ощутима, і вона дуже нам допомагає. У межах проєкту «Допоможемо дітям» набори отримують намалят віком до двох років – у Ясинуваті, Харциську, Шахтарську, Єнакієвому та Моспиному. Усього за час проєкту гуманітарний штаб Ріната Ахметова роздав понад 80 тисяч наборів для дітей. Юлія Міншакірова, Данило Кіріїв, Сабиття, канал «Україна».